Доброго ранку, колеги. Вітаю всіх телеглядачів. Ми розпочинаємо новий інформаційний день на каналі ЮА Житомир. У цьому випуску новин розкажемо про таке роботи з відновлення опорної стіни біля п'ятиповерхівки на вулиці Троянівській у Житомирі мають розпочатися сьогодні. І у Корольовському районному суді міста Житомир розглянуть справу Олексія Кенка, який підозрюється у викраденні частини штучного покриття із спортмайданчику Житомирського екологічного ліцею номер 24. Про це та інше у новинах за мить. Наші кореспонденти дізнаються, чи розпочалися сьогодні роботи з відновлення опорної стіни біля п'ятиповерхівки на вулиці Троянівській у Житомирі. Нагадаю, що вчора чиновники міської ради виїжджали на місце пригоди, зустрілися з жителями будинку і пообіцяли, що роботи розпочнуться сьогодні. Це було без 10:04. Почула грохот, виглянула в вікно, глянула, мужчина кричить і побачила, що все лежить на землі. Це ужас просто. Шарахнула ця стіна, і всі полякалися, і усі ми повибігали, і оце зразу стали дзвонити. Я подзвонила Андрію Анатолійовичу. Ремонтувати будемо, відновлювати цю підпірну стінку. Коли? Ну, буквально про це вже розмова була на депутатській комісії. Минулий четвер депутатська комісія надана була пропозиції, щоб наше управління житлового господарства вивчило ситуацію, запропонувало шляхи вирішення. Ну, шляхи вирішення – це її розібрати, демонтувати і по новій відновити в тих же геометричних розмірах. Ціна питання орієнтовно розраховано було двома службами. Одна ціна у нас була 280 тисяч, друга – 289. Ну, фінансова частина у нас виноситься на розгляд сесії в кінці вересня, але ми починаємо вже з сьогоднішнього дня. Поки що ми говоримо, в першу чергу, необхідно огородити цю ділянку, цю зону. На даний момент ЖЕП номер 5 буде ліквідовувати, не ліквідовувати, а огорожувати аварійну стінку аварійною стрічкою. Завтра міськвиконком повинен приступити до аварійних робіт. Андрій Анатолійович Оніщенко пообіцяв, що зараз зроблять огорожу тут, а завтра почнуть вивозити оце все і зачищати. Чи розпочалися роботи з відновлення опорної стіни на вулиці Троянівській, дізнавайтесь з новин на нашому телеканалі. Усі подробиці розгляду питання приватизації нежитлового приміщення на вулиці Малій Бердичівській, 4, яке відбудеться сьогодні. На позачерговій сесії Житомирської міської ради ми повідомимо у наступних випусках новин. Нагадаємо, що єдиним учасником аукціону з продажу приміщення, де колись знаходився в ЖРЕП номер 3, за тим комунальне підприємство ОМОН, стала житомирянка Олена Медведюк. Площа приміщення – 251 квадратний метр. Ціна, запропонована пані Оленою, – 3 мільйони 18 тисяч гривень. У Корольовському районному суді міста Житомира сьогодні розглянуть справу 37-річного обвинуваченого Олексія Кенка, який підозрюється у викраденні частини штучного покриття із спортмайданчика Житомирського екологічного ліцею номер 24. Нагадаю, це трапилося у ніч на 2 червня цього року. Перше засідання суду відбулося 19 липня. Заслухавши справу обвинуваченого Олексія Кенка, суддя Людмила Шимон повідомила, що суд переноситься. Обвинуваченому та потерпілим радить підготуватися до наступного засідання. Судове засідання викликати прокурора, представника потерпілого, обвинуваченого, свідків згідно реєстру. Крім того, представнику персоналу органу пробації доручити скласти досудову доповідь щодо обвинуваченого. Обвинувачений, суд роз'яснює вам, що вам надається можливість брати участь у підготовці даної досудової доповіді. Год, два, три може бути. Ви готові до цього? Мені вже нема куди діватися від цього. Так воно і буде. Навіть я ж кажу, навіть якщо я відшкодую ці збитки, то вирок все одно буде такий. Завжди буду думати, ніколи не буду таке робити вже взагалі. Батьки вимагають, щоб він відновив повністю полосу. Ця полоса десь 130 чимсь тисяч стоїть. І як моральне відшкодування моральної шкоди, щоб встановив нам відеокамери спостереження за майданчиком. Ось так. Він, в принципі, погоджується, але далі оцих слів нічого не йде.
Нагадаємо, що в ніч на 2 червня було викрадено 40 квадратних метрів бельгійського штучного покриття з футбольного поля, яке зробили рік тому у рамках проєкту бюджету участі. Вони ломами навантажили і відкрили. Ну, це було відкрите. Ну, спочатку вони почали пробувати рвати, видно, їм треба був великий кусок. Ну, вони почали звідси, бачать, що. А тут, де біла лінія, це вже вставки йдуть. Вони витягнули, видно, раз, порвали, що це такі шматки повністю мали. Потім перейшли сюди, у цю доріжку повністю, метрів 8, оце підірвали ж туди до кінця. Ну, бачать, щось їм не влаштовували. То вони пішли туди далі, к центру, якраз від центру, там іде теж вставочка, іде вставочка. Оце вони тут під, тут добре, вона йде, тому що тут наклеєна, легко знімається, клей підірвали, і до центру сюди. А тут вже треба було ножом різати. Оце вони оце смотали його. Ну я думаю, це чека 4 не менше було, бо це так воно не дуже легке. Репортаж про сьогоднішнє засідання суду дивіться у вечірніх випусках новин на нашому телеканалі. І прогноз погоди. За повідомленням синоптиків, сьогодні в Житомирі хмарна погода з проясненням, вдень та ввечері дощ. Температура повітря 21-22 градуси. Зараз у Житомирі плюс 15. Наступний випуск за півгодини. Ранок на каналі UA Житомир триває.